Автобус на цю зупинку у Чемеризьке не заїжджає уже 5 років. А найближча, де курсує рейсовий транспорт, у селі Ризино. А це за 5 кілометрів звідси. Живемо тут, як ото миша в нурі. Відтоді, як автобуси перестали їздити у Чемеринське, пенсіонерка Марія у райцентрі буває вкрай рідко. Ліки та харчі замовляє односельцям. Сама вирушає до Звенигородки лише у крайньому разі. Йдемо, просимо когось із людей. Я ще цілу осінь їздила, ходю, прошу, 50 рублів платила. Тоді вже подорожчав Шебельзін, 60, до Ризина заплати 60, та до города, з города 100. Молодші мешканці зазвичай до найближчої зупинки рейсового автобуса ходять пішки. Ходили раніше автобуси, ну, в середу, п'ятницю, неділю. У мене троє дітей, в лікарню поїхати. Ну і всяке таке, як треба, то їдемо. Хто пішку, хто машиною кого підвіз. Раніше рейсовий автобус ходив через декілька сіл. Потім пасажиропотік значно скоротився, бо більшість людей або виїхали з тих місць, або користуються власним транспортом. Тоді перевізник назвав рейс збитковим і відмовився від нього. А 200 мешканців Чемеринського залишилися без автобусного сполучення. У сільраді альтернативи не знайшли. Змогли лише організувати підвезення дітей до найближчої школи у сусіднє село. У нас сільський бюджет не дозволяє цього, щоб у нас, якщо є така можливість десь щось допомогти, то це в наш шкільний автобус, на якому ми дуже багато звертаємо уваги, щоб діток забезпечити перевезенням до самої ближчої школи. У районі кажуть, останній конкурс на перевезення маршрутом Чемеринська-Звенигородка проводили цього місяця. Проте обирати не було з кого. 3 січня цього року до нас поступили два пакети документів, і на цей рейс ніхто не подав заявку. У районній адміністрації пояснюють, державних АТП уже немає, а впливати на приватних перевізників не можуть. На сьогоднішній день практично я не бачу цих варіантів, тому що дійсно зменшується пасажиропотік. Раз. По-друге, варіант, і от єдиний, який може бути дієвим, це коли ми знайдемо можливість із районного бюджету чи інших джерел платити за пільгове, доплачувати перевізнику за пільгове перевезення людей. За підрахунками чиновників, щоб компенсувати збитковість всім перевізникам в районі, треба понад 1,5 мільйона гривень на рік. Таких грошей у районному бюджеті просто немає. Яна Омаренко, В'ячеслав Ромадан, Черкаська область, 5 канал.